Прогноз погоди на вівторок, 10 жовтня. Схід сонця – 7 година 2 хвилини. Захід – 18 година 15 хвилин. Місяць у Близнюках – 21 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 0,8. В Миколаєві був зафіксований у 1959 році, а найвищий – плюс 24,9 – у 1997 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 10 жовтня 2017 року у Миколаєві та області вранці та вдень хмарно, вечір порадує нас ясним небом. Вранці – дощ, вдень без опадів. Вітер західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 44%. В Миколаєві нічна температура плюс 9 градусів, а в день плюс 17 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очаковій, Баштанці та Снігурівці – ночі прогнозується плюс 4, плюс 12 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 15, плюс 18 градусів.